глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Продовжуємо розповідати вам про російських окупантів, які на хвилі ейфорії вседозволеності вихвалялися своєю участю у війні проти України і загинули безславною смертю, ставши добривом для української землі. Сьогодні розповідаємо про окупанта Артема Рябих, який ще не так давно у соцмережах ображав українську мову і вихвалявся своєю участю у війні проти України. А зараз Артемко слухає концерти Кобзона і не у першому ряду, а його рідня пише слізні коментарі ВКонтакті у зв'язку з втратою родича. «Собачу мову ніхто учить не буде», – писав Рябих у себе в ВК. А тепер його родичка пише наступне. «3 июня погиб на Украине наш мальчик, нет слова писать эту невосполнимую потерю. Родителям мужество пережить это горе, спи спокойно, сынок, всегда будем помнить», – пише Марина Киреєва, можливо тітка, а можливо просто якась знайома родини. Українці ж у свою чергу констатують, що така доля, як Артемка, чекає на кожного окупанта, який ступив на нашу святу землю з метою вбивати і все нищити, пощади не буде нікому. Артем Рябих, 14 ноября 1994-го, Чебаркуль, Челябинська область, РФ. Сержант інженерно-саперного взвода 90-й гвардейской танковой дивизии. Статус утилизирован 3 июня. Обмен. Не чіпай мову, мерзота рашистська. Постскриптум. Хто не хоче вчити велику українську мову, вчитиме мову джавелінів та байрактарів. Йдеться у повідомленні ТГ-каналу 200-й. Зазначимо, що навіть невідомо, чи змогли тіло Артемки Рябих доставити на батьківщину і там його похоронити, чи так і залишився він в Україні. Гнити у нашій землі, адже не усіх своїх загиблих росіяни забирають з поля бою. Дуже часто замість обіцяних почестей рашисти складають тіла своїх убитих просто неба. Щоб не шокувати співвітчизників, хоронять загиблих у закритих трунах. Про це, зокрема, йдеться у новій телефонній розмові загарбників, яку перехопила СБУ. «Ані штабелями лежат, ні в холодильниках, нігде, просто на вулиці лежат як доски. Там запах сумасшедший», – розповідають один одному російські окупанти. Як свідчать попередні перехоплення, СБУ загарбники намагаються приховати масштаби втрат, тому везуть груз 200 вночі і невеликими партіями. І поки тіла чекають своєї черги, починають розкладатися. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!